З вами програма «Новий день» і у нашій студії знову гість. Отже, в Миколаєві завершилася і перший один етап завершився, а другий розпочався. І все це про акцію, всеукраїнську акцію «Тиждень екологічного споживання». Що це за акція, яка мета і хто її учасники? Про це нам розповість гостя нашої студії, організатор всеукраїнської акції Катерина Берест. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, що це таке «Тиждень органічного споживання»? Тиждень органічного споживання та виробництва – це концентровані інформаційні акції. У цьому році це всеукраїнська інформаційно-просвітницька акція, спрямована на формування культури молоді у соціальному середовищі за підтримки Міністерства молоді та спорту. А простіше кажучи, що це таке? Тема органічного споживання та виробництва «Тиждень екологічного споживача» концентрована акція, інформаційна акція, яка розповідає, що можна використовувати, як органічні продукти, як їх відрізняти, з чим вони мають відрізнятися на ринку України, і щоб молодь більш була здоровою, коштуючи ці продукти. Зрозуміло. І хто взяв участь у цій акції? Де відбувався один з її етапів? Один із етапів у п'ятницю – це були лекції для студентів профільних вузів. Це Миколаївський аграрний університет та Миколаївський державний університет імені Сухомлинського, факультет біології. Приїжджав експерт з Києва Тетяна Ситник, експерт з заграничного ринку, яка прочитала лекції студентам щодо органічних продуктів та виробництва. Так, фотографії є. Ось ми бачимо фотографії на екрані про один з етапів. Можливо, ви раз прокоментуєте її. А потім вже в суботу у нас був фестиваль творчої майстерні, де працювали майстерні з майстер-класами для дітей та студентів, молоді, які перехожих, які знаходилися на вулиці Соборній, біля магазину «Сотка». Роздавалися матеріали. Тобто усі охочі могли взяти участь, підійти, отримати. Що ж це за органічні продукти? І чому їм так багато приділяється уваги? Вже в Україні є тенденція щодо населення бажає бути здоровим, тому більшу увагу приділяє органічним продуктам харчування. Органічні продукти харчування – це ті, що мають сертифікат «Євролисточка», мають сертифікати при виробництві цих всіх продуктів. Тому але сертифікат не просто так видається, а саме тоді, коли не застосовуються якісь хімічні препарати. Так, правильно, не застосовуються хімічні пестициди, хімікати, як добрива, не застосовуються. У нас в Україні виробляють такі продукти? Так, у нас, на жаль, Миколаївська область ще не так сильно набула такого попиту великого, але в Україні дуже багато підприємств, які використовують саме органічний метод виробництва. Ось один із етапів цієї акції завершився на вихідних, але сама акція триває, так? Що буде далі в рамках цієї акції? Далі у нас йде онлайн-конкурс малюнків для школярів на тему «Живе органічно». Вони будуть малювати малюнки і онлайн-голосування. Можете запросити глядачів до участі цієї акції? Можливо, батьки школярів чи самі школярі зараз, хтось стає вдома? Дякуємо. Шановні учні шкіл міста Миколаєва та області, запрошуємо вас прийняти участь у конкурсі малюнків на тему «Живи органічно». Гарантовані призи. Дякую. І що ще буде в рамках цієї акції відбуватися? Дуже багато в рамках цієї акції йде розповсюдження матеріалів, таких буклетів, порад для мам, порад органічного фермера. Це все, що стосується органічного харчування та виробництва, щоб люди знали, які продукти саме органічні, щоб вони коштували і були здоровими. Ну що ж, головна мета, звичайно, кожної мами – це щоб дітки були здорові. І ось у цьому може допомагати і органічне харчування, і ось така акція корисна, інформує і більше дізнаємося про продукти, які варто споживати. Дякую вам, Катерино, і бажаю вам успішно втілювати життя ваші проекти.